Автор кращих містично-історичних романів Дмитро Білий зустрівся із тернопільськими читачами. На запрошення спілки української молоді в рамках проєкту «Свій серед своїх» донецький письменник приїхав в одну з книгарень обласного центру. Його батьки із Кубані. Жив все життя у Донецьку, неподалік аеропорту. А коли довелося покинути обжите місце, пов'язав свою долю із серцем Західної України – Львовом. Дмитро Білий – дослідник історії українців Кубані, автор кращих містично-історичних романів України. Україна, вона будується на бароко, а бароко без позатобічного не може існувати. Така ментальність прийняття світу. Ну, українці – містики в якоюсь мірою. І деякі моменти історії, взагалі деякі дуже важливі блоки української історії, я можу, наприклад, як науковець подати в якійсь монографії, в якомусь дослідженні, але завжди от мене переслідувало відчуття, що ось-ось трохи чогось не вистачає. Його книгу у двадцятці кращих на львівському форумі видавців у рейтингу BBC. Пан Дмитро вважає, що письменник завжди пише один роман, а потім доповнює його, переводить героїв у інші частини. В першу чергу я пишу те, що цікаво читати мені б самому було. От коли мені запропонували написати роман для підлітків «Козацький оберіг», я в першу чергу ходив, думав, от що б мені було цікаво прочитати, коли мені було там 14-15 років. Я думав, згадав себе такого, наскільки зміг, і написав цей роман. От. І для мене одна з таких критеріїв, що я беру текст свій, починаю читати, думаю, о, цікаво. Згадав і про війну. Наприкінці травня, коли неподалік дому почали вибухати снаряди, Дмитро з сім'єю покинув Донецьк. Зараз не знає, чи вцілів будинок, у якому жив. На мітинги за єдину Україну виходило до 6-7 тисяч людей. Незважаючи на там це на сепаратистські мітинги, десь до 2-2,5 тисяч людей, то з яких половина була, ну це завезені з Росії. Зважаючи там із Тернополя, Дмитро поїхав із теплими враженнями і сказав, що завжди охоче повертається у це затишне місто.